Ну що, мої господиньки, вже все закрили на зиму, а не забули про гіркий перчик? Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже швидким, простим, смачним рецептом. Це маринований гіркий перець. Для цього нам потрібен цукор або мед, оцет 9%. Ну, і рукавички. Це для того, щоб поберегти ваші ручки, якщо ви будете перчик різати ножем. А ще його можна порізати ножничками. Обрізаємо хвостики і нарізаємо його колечками. Ножницями я також спробувала, але ножем мені було зручніше різати. Щільно вкладаємо перчик у чисті баночки, кожний шар перчику поливаємо медом та повністю заливаємо оцтом. Можна брати баночки різного розміру, але я люблю закривати в маленькі баночки. Я вирішила декілька баночок зробити з медом, а декілька з цукром. Так само робимо і з цукром. Кожний шар перчику пересипаємо цукром, цукор не жаліємо. Засипаємо щільно і повністю заливаємо оцтом до самого верху. Закручуємо кришечкою і добре розколочуємо до розчинення цукру. Мед у баночки швиденько розтав. Через 2 неділі маринований гостро-солодкий перець готовий. Смачного вам!